Yo, I ain't here for the money, I ain't here for the fame. Though it might be nice to own a jet plane, I'ma do it all for you, come along and see it's true. Всем привет, с вами Денис Свій, сьогодні я буду грати у Skywars з моїм другом Клей Міллером. Всім привіт! Не кричи. Я не кричу. Бо якщо ти будеш кричати, мені то відео буде, знаєш, скільки коментувати, щоб твій голос зробити менше. Та ні, а то вже тебе не буду чути. Так що то ще довше буде треба робити. Аллилуйя! Ну так трошки ліпше. Ну і ти Василь. Мене звати не Василь, а Денис. Ну ти Василь. Ну ти Денис. Правильно. А чи ти у нас? О, ти пішов на той малий острів чи ні? Ну ти то шарахнув. Дивися. А, пацан з'їв від мене. Що з'їв? А, я яйцями по голові. А, у мене є алмазний меч для тебе, ходи на центр. Ну. А чекай, тут один Вася, коротше, стріляє в мене. Тут то ще один лишився? Ну, то ще в цілі один. Отам. Отам? Чи там? Та. Отам прямо самого, де ти є. Там нема Вася. Нікого. Є Василь один. То ти генди, Василь, відстройся до мене. Та о, диви, генди. Диви туди подивись. Блін! О, Василь! Здорово. На, я тобі кину щось. Кинь мені щось доброго. О, дякую. Все, пішли. Вода. Пішли до цього Василя. Лиш би він був. Або дика зачарка. Лук, тікай! Та я знаю, тікай. Дві води нема? Я знаю, я зараз візьму воду, чекай. У мене є вода. Ну поклади воду. Так, поклав. Тікай! Блін, ну ти каліка. Блін, ну хлопче, я зараз тобі. Як тобі так? Тікай, у мене яблучко є. Добре, стройся. Я зараз воду цей заклею. Блін, я теж у воді! Я теж! Ходи в цю воду, бо я ту другу заклею. Упав! У мене? Ну. Калека. Це твоє найулюбленіше слово. Блін, ну це так! Закрив воду? Ні, ти його теж, ти упав. Закрий воду. Закрити? А, він здох! Так. Якщо б ти хоч свої речі мій кинути, було б добре. Ні. Ти де? Блін, я хочу навчитися без шифта строїтися. На, багато хочеш. Я вже давно на центрі лутаю сундуки. Тут дреси! Де? Власні, швидко сюди лети. Ну, сундук! О, єс. Де сундук? Де сундук? А містичний сундук! Блін, де той містичний? Йо, Ender Pearl! Все, я тупий. Ай ти Вася. Там було таке, блін, там яблучок було з Одесі. Дивися, тут два тімаки построїли хату. Де? Зараз я їх вже стімаю, все хоч. Де вони? Я вообще ці. Ано! Так, де я їх знайшов? Отам? Де? Чекай, я зараз подивлюся. 4 стріма іде на цьому. Блін. Та блін, ну скажи де, чи ти слабий? Дедмач буде через 16 секунд.
О, ну ти добре, ти їх розкатаєш. А не в двох алмазні мечі? А в мене не пару. Ха. Та вони всі, у них нагрудники ці... Золоті. Де вони? Де ці калеки? Во, катай їх. Блін, я не умію бити. Ой, ходи, я тебе уб'ю і тебе уб'ю. Як тобі так? Як тобі? Знімаєш? Ага. Ой. Блін, ну це зараз мене вб'є колесо. Йоп! Я держав, якби ти здох, це капець. Воу! Далі. Що, все? Та є один раунд вже, я? Ну, то я цей витко знімну, ти все може. Чи як? Двох раунду хоча б, мінімум. Ну добре, давай другий раунд, чекайте, я постоп. Всім привіт, з вами Денис, і сьогодні я буду грати... Ой, блін. Ой, сьогодні я буду грати у Skywars. Так, опа. І так. Отако яблучко. О, яблучко дуже добре. Беремо тако. Отак. Беремо тако, знаєте, тако. Тако, якщо ви хочете мені, щоб я таких стрімів робив, то кажіть, я... У мене вже був такий один стрім Сони. Не Сони, а 2 дні назад, по-моєму. Ну так. What you say? О, залутали. Чекай, а який, скажіть мені, меч ліпший? Ведь каліка якась тут не дострябла. Опа. Опа. Не сюди. Тако. Не алмазний меч, брат. Добре, беремо алмазний меч. Чекайте. Йо. Так, я достроюся, там каліка ветку ще ні. Ну, блін, ну басик. О, а у мене є такий вже. Ой, краздарі. Опа, йо. Так, пішли. Мені не треба. Давайте це. А, мені треба оце. Оп. Острий та один. Супер. Пішли. Так, лиш би цей лук не було. Це лук, все. Блін, трошки лагає. Чекай, я тебе не хочу... О, Дорі, давай, сюди. Сюди. Ходи до мене, я хочу твій... Ну, ходи. Я хочу твій цей. Давай. Ну, давай. Я хочу твій нагрудник. Давай, блін. Не будь каліку. Блін, я тебе не хочу скидати. Єс. О, лук. Супер. Слушайте. Ні. Мені що треба? Блін, ага, здай його на грунті. Ні. Опа. Витко, він такий нуб. Що строїться, бере, іде унести. Все, пішла. Взагалі-то, дивіться. Дивіться, що ми зробимо. Беремо. 5. Опа. А, я не знаю, що тут пише, але нічого. О, давайте швидко оцього скинемо говнюка. Єс, ще певного було. О, ми виграли! Єй! Ну, коротше.
Короче, два раунди, короче, ви пограли. Ну все, ребята, ставте лайки, якщо ви хочете більше таких скайварсиків. Підписуйтесь на канал, с вами будем Стиви. Всем пока!